Так, чути мене, чути добре, так. Помолимося перед нашою дорогою, потім всі інші оголошення скажу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. І нам дарував життя вічне, поклоняємося тридневному воскресінню. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Христе Боже, благослови нашу дорогу, благослови нашого дія, всіх нас благослови в цьому паломництві, бо ти святий єси завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Христос воскрес! Ми зараз так вітаємося. Це є свято, ще продовжується цей період воскресіння. Отже,